Учасниця Анастасія Мандибур – перша у своїй віковій категорії, дівчині 15 років. Каже, дистанцію 60 метрів проїхала за 16,41 секунди. Зі суперницями і суперниками я добре дружу, тому думаю, вони обіжатися не будуть. Арсен Марчук проїхав цю ж дистанцію за 28 секунд, йому 11 років. Суперники мене дуже класні, приїхав нормально. 20-річна Тетяна Тарнавська – майстриня спорту зі сноубордингу. Каже, цим видом спорту займається 12 років. Насправді трохи здивувалася, оскільки суперниця молодша за мене віком. І я давно з ними не тренувалася, звичайно, за кордоном сижу. І вони накатали класно, вони молодші, але накатали. Тому я дуже задоволена, що тернопільська команда піднімається. І суперники сильні насправді. Організаторка чемпіонату Тетяна Романишин каже, такі змагання у Тернополі проводять вдвадцяте. За її словами, торік чемпіонат зі сноубордингу не проводили, бо не було снігу. Ці змагання дають можливість вибрати кращих і скомплектувати команду, яка потім буде представляти наше місто на всеукраїнських змаганнях, на Кубках України, на чемпіонатах України. І для того проводяться ці змагання. Це для старших вікових, середніх старших вікових групах ми комплектуємо команди для участі всеукраїнських, а молодші, відповідно, дітки, які ще не мають можливості по віку брати участь у всеукраїнських, вони звикають до змагань, звикають до цих змагального духу. Завтра, каже Тетяна Романишин, на цій трасі планують провести чемпіонат області. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.